Все больше, да, пользуюсь Huawei. Ну, ясно почему. Во-первых, они круче. Мы ждем вас в Баку в ноябре. Ой, я прошу прощения, извините. Ждем вас в Казани. И будь я россиянином, я бы Путина на руках носил. Никто из серьезных людей, даже на уровне президента Зеленского, не думает о том, что надо зайти в Беларусь. Я вообще не понимаю, почему железнодорожный вокзал существует в Киеве. Поставлена задача до 15 октября выдавить силы, так сказать, в ВСУ из Курской области. Но подождем еще. Потому что нас бросили, мы никому не были нужны. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це, звісно ж, наш свіжий огляд російської пропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. І болі буде сьогодні так багато, що можна її буде розливати баночками. Але ви, перш ніж ми почнемо, не забувайте нас підтримувати. Лишайте свій лайк, таким чином нас почує і побачить якомога більше людей. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. І не забувайте про допомогу нашій армії. Ми продовжуємо наш збір на автівку для 24-ї бригади, яка просто зараз знаходиться в районі Часового Яру. І, звісно, без вас, без вашої участі неможливо собі уявити, щоб ми швидко закрили цей збір. Посилання, як і завжди, в описі. Ну, а тим часом я починаю читати думки. Эти хахли, эти изверги, да сколько ж можно знущаться над цією бідолашною Росією? Скільки можна атакувати своїми триклятими дронами різноманітні російські регіони, які... Так, вони запускають ракети по Україні, але то другое. Нам можна, а хахлам ні. Приблизно так думає кожен, хто цю ніч прокинувся від масованого бабаху. Генштаб підтвердив ураження складу боєприпасів у Брянській області. За наявною інформацією, на території складу зберігалися, а тепер не зберігаються, боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння. Зокрема, і ті, що надійшли із Північної Кореї. Ну, а також керовані авіаційні бомби. Значна частина з них розміщувалась під відкритим небом, а тепер не розміщується. Обожнюю ці звуки, особливо, коли не чую їх десь поруч зі мною. Тобто виходить, що спочатку Україна напала на Росію, окупувала Росію, змусила людей втікати, а тепер ще й бомбить. НАТО помогі, Байден защиті! Я дико перепрошую, а ви як думали, що буде? Ви прийдете нас вбивати, а ми такі, та будь ласка, ми так вас чекали. Беріть все, що хочете, гвалтуйте та вбивайте нас. Живіть тут, як буквально в Росії. Ні. Ми завжди будемо боротися і бити вас до останнього подиху, до останнього удару нашого серця, поки ваше не спиниться. Ну і, звісно ж, немає жодного сенсу навіть порівнювати. Скільки росіяни наших людей позбавили дому, майбутнього, життя? І що відбувається просто зараз за Парєбріком? І знаєте, мене навіть більше втішає, навіть ні, не російські бомжі, які тепер вимушено стали переселенцями. Мене втішає те, що вони самі ж кажуть, що їх кинули, і вони більше нікому не потрібні. Путін, помоги! Вернуться домой. Ми любимо свою суджу родную. Мы хотим домой. Выбирались мы суджи очень трудно и тяжело, потому что нас бросили, мы никому не были нужны. Якось навіть не віриться. Це ж треба кинули. І це при тому, що російським журналістам-пропагандистам абсолютно байдуже плювати, іншими словами, що відбувається в житті простого росіянина.
Вони хочуть обговорювати тільки велике геополітичне або, наприклад, нищення України. Зібралась якось шайка канібалів в студії у села Вйова і вирішили, як саме їм подавати українця – медіум, well done чи з кров'ю. І так довго обирали страву, чи то українець по-київськи, чи то з борщем, чи зі смальцем. І це все на третій рік війни, коли суджа плаче. Коротше, людожери та серійні маніяки знову по колу перераховують банк цілий, по яким вони ще, звісно, жодного разу не били, а от тільки зараз треба. Тільки зараз почнуть і як вдарять. Ну що ж, давайте це відео перекладемо всіма наявними мовами, найперше європейськими та англійською. Може, нарешті після цього нам дадуть ракети. Я вообще не понимаю, почему железнодорожный вокзал существует в Киеве. А куда, кстати, поезда могут приходить? Почему не уничтожены все точки входа на территории Украины? Их не так много, это счетное количество. Да, они довольно быстро восстанавливаются, но психологически но хорошо. Мосты в Киеве. А мосты в Киеве, да, плотины, мосты, все должно быть уничтожено. Владимир Владимирович, надо остается, быть добрым. Остается надеяться, и ценить жизнь русского солдата, а не украинского националиста. А потім ці ж канібали, після оцього всього, що вони наговорили, наробили за ці роки, вони так пожимають плечами і такі, ой, а де ж наша державна стратегія? Хто ми? Про що ми? Я вам із цим допоможу. Ваша національна ідея – це вбивство. Стратегія – це самознищення, ну і, на жаль, знищення нас і нашої країни. Культ – це кров і смерть. Тож і не дивно, що ваші кури не несуться, ну, тобто діти не народжуються, а ті діти, що вже є, готові бути ким завгодно, хоч би навіть тваринами, тільки б не росіянами. Мене спрашивают, избавился ли я от всей техники Apple? Ну, в студии, да, поменял планшет, но Huawei, телефоны у меня разные, но все больше, да, пользуюсь Huawei. Ну, ясно почему. Во-первых, они круче. То есть они, ну, они реально лучше, поэтому ничего сделаешь. Но это так. Это мое субъективное мнение. Huawei за это не заплатил. Я не думаю, что Huawei знает о моем существовании. Да и не должен знать. Хорошо, что не знает. Идеология в стране совершенно точно нужна. Со всеми идеологическими институтами. И когда мы почему-то стыдливо пытаемся это как-то втаскивать, что-то брать, что-то, да. То постепенно, когда она уходит как фундаментальная, как основа всего, на ее место приходит всякая чушь. В стране, где нет идеологического воспитания, где нет понимания идеологии, где не выстраивается вот эта идеологическая линия воспитания снизу доверху, и появляются вот всякие на этом распаде кашпировские, чумаки. А потом это все доходит и до абсолютного феноменального идиотизма. Это нормально, когда дети играют, одевают маски? Это нормально. Ненормально, когда это становится доминирующим. Доминанты в их сознании. Вот пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков выразил надежду, что Владимир Путин не знает о квадроберах. Надеюсь, что нет, не нужно преувеличить популярность, сказал Песков. На что пол номер три тут же сказал, ну здрасте. Путин и мальчик еще не знают про квадроберов. Но это же мальчик не квадробер, правильно? Это просто счастливый ребенок. И это нормально. А вот если этот ребенок будет требовать, чтобы его называли, не знаю, Иван Тигрович, то тогда уже да, тогда уже будет просто какая-то беда. Якби ж то була єдина проблема, якби ж то був єдиний виклик для сучасної Росії. Але направду це не так. І на болотах розпочинається страшенний вий. Роскомнадзор хотів як краще, ну а вийшло як завжди. В Росії Роскомнадзор ввів у дію чергову заборону. Там заблокували такий собі месенджер Discord. Я, направду, про нього дізналася рівно тоді, коли його заборонили. Бо, як каже російська пропаганда, там торгують наркотою, озброєнням та абсолютно всім забороненим. Дивно, правда? А чого ж там так багато опинилося росіян? Але найцікавіше – це те, що цю платформу масово для спілкування використовують
СВОшники. Вони там чатяться. І як тільки Москва бахнула цей месенджер, вони ж поклали зв'язок своїх воєнних злочинців на фронті. Армія Російської Федерації лишилась без можливості координувати свої дії. Ну хіба ж це не геніальна, богоугодна справа? От Роскомнадзора в России за нарушение требований законодательства заблокирован мессенджер Discord. Это популярная у подростков американская онлайн-платформа. Доступ к ней уже ограничен. Задумывалась она как площадка для геймеров, а стала анонимным сообществом для преступников. Детская порнография, призывы к экстремизму. Эта же сеть активно используется наркомафией, в том числе для продажи запрещенных веществ несовершеннолетним. Ранее Роскомнадзор отправлял требование удалить почти 1000 материалов, но все претензии Discord игнорировали. Кого быстро? Нет, он на кубе нравится. Теперь сюда быстренько, на то, на серву. Не останавливайся, пускай туда глянет, туда-сюда. Куда посмотришь, аккуратно. Не тупи, блядь, да. Что, блядь? О, вот, блядь, вот он. Отдали. Вижу. Все, давай, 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 давай. Все, давай, подведи. Давай кассеточку. Пошла кассета. Кассета, у нас кассета вот здесь стоит. Це якраз і був приклад, як російські воєнні злочинці і використовують цей месенджер, але в останній момент щось пішло не так. Ну і звідки ж беруться ці геніальні ідеї, ці нововведення? Все, звісно, від пророка Путіна, лідера не тільки нації, а й особистості планетарного масштабу. Щоправда, із найбільшою дупою у світі. Чому найбільшою? Ну, бо коли тебе всі залезують, то мимоволі її може і рознести. В чергу до дуполизів став і кандидат у президенти України, але Господь, слава Богу, відвів Льоха Арестович, який тепер і не приховує. Він із триколором у серці. Може, він тепер збирається на чесних, демократичних, прозорих виборах, не знаю, перемогти в Російській Федерації, бо ну куди ж мали подітися його президентські амбіції. Одним словом, Арестович так рекламує Росію, що жодній турфірмі цього до цього не вдавалося. Відкрите питання тільки одне. Льошенька, а чого ж ти сам та не в Білокам'яний, раз це буквально рай на землі? Рухнет власть. Да ніколи вона не рухнет. Понимаете, в России сейчас, несмотря на санкции и затяжную войну, есть все условия для нормальной жизни. И свобод там уж точно побольше, чем в концлагере имени Владимира Зеленского. И будь я россиянином, я бы Путина на руках носил. Даже так. Я бы его день рождения сделал выходным и объявил национальным праздником. Так что на переворот даже не надейтесь, это глупость. Я б навіть не здивувалася, якби коли-небудь з'ясували, що десь на дупі у Арестовича портрет Путіна. Аж занадто сильно він із ним носиться. Але якщо слухати не Арестовича, а когось іншого, хто там з фронту чи біля фронту, по той бік із Парєбріка, то якось ні, вони не готові Путіна носити на руках. Якби я вірила в теорію змови, то я б цілком реалістично розглядала ідею, що Путін навмисно нищить своє населення. До чого тут ми? Та йому просто байдуже, як і якою ціною, хто загине ще. Але надзавдання – це розвал Росії та тотальний геноцид русських мальчиків. Розгнівані патріоти, не на жарт розгнівані Путіним, кажуть, що захоплення Донбасу тягне таку ціну, що вони не впевнені, що Росія розплатиться. Я вже мовчу про те, що днями Царьов, один із перших зрадників України, сказав, що якщо такими темпами продовжувати воювати руськими мальчиками, то десь років за 5 вони справді вийдуть на адмінкордони Донецької області. Тож ціна буквально захмарна. Ну і соратник Ігоря Стрілкова-Гіркіна Полінков розповідає про те, як один із рашистських командирів кидає на м'ясо військових полку, в якому сам він раніше служив. Ні, ну ви уявляєте собі, нічого собі кидає на м'ясо. Аж буквально не віриться. Говорив з однополчанами, які ще залишились живих, слава Богу, не знаю, наскільки. Тому що 2-й батальйон,
Он практически уничтожен. Только 300-ми лежат на поле боя. Лежали на вчерашний момент. Более 50 человек. И никто их не хочет забирать. Как когда-то процитирую Путин, сказал, нужно, сами выбирайтесь. И вот лично у меня такое ощущение, что действительно он мстит и уничтожает полк. Особенно почему-то, я не знаю, остается второму батальону. Вот уничтожат полк, перейдут в другое подразделение. Уничтожать. Аж не верите. Ну а далі ще гірше, тому що окрема історія та русські мальчики, ну і, звісно, українці на захоплених територіях, як то самопроголошені ЛДНР. Виявляється, що Росія викреслила Донбас зі своєї конституції. Ну а людей просто викинула на свалку. Боже, оце буквально не сила повірити. Росія кинула своїх. Ніколи такого не було, і от знов. Лошара, який продав свою країну за російську похльобку, тією ж похльобкою, виявляється, отримав попиці від росіян. Ну, а що такого? Таких людей не гріх і справді кинути. Їм же що там в ДНРі обіцяли? Що в них будуть російські пенсії, російські виплати, почесті, що їхні брудні чоботи будуть буквально цьомати. Ну, а як стикнулися з реальністю, то... Зрадників зрадили, і тепер вони можуть буквально підтертися всіма своїми документами вигаданої країни. Ну, а найголовніше – це просто викинути на смітник ще й всі нагороди та медальки за те, що вони Донбас захищали. Взагалі, я зіткнувся з таким, коли я прийшов зі своїми наградами, мені сказали, уберіть свої побрякушки, ви їх не в Російській Федерації отримали, можете віддати дітям поігратися або викинути. Це де? Це центральний воєнкомат міста Макіївки. А хто це, начальник такий сказав? Ну, я не знаю, там двоє було в одинаковому званні. Вот. А коли обратився вже, правда, в Червоногвардійський воєнкомат, там коректно сказали, в личне діло ми вам їх внесемо, а в воєнний білет ні, так як це не Російська Федерація. 2 мая 2014 года по 25 декабря 2023 года, скажем так, не прерываясь, отдал самого всего себя в служение своему государству. К сожалению, получилось так, что принимая участие во всех этих действиях, нашим руководством либо халатность, либо по какому-либо недоразумению. Не можем найти документы, которые подтверждали бы наше право присутствовать в этих боевых действиях, и что мы присутствовали. Единственное наше подтверждение – это наши боевые награды, выданные Министерством обороны Донецкой Народной Республики. Выписки из приказа, наши фотографии, наши видео – ну, максимум это свидетельские показания. Все запросы, которые мы делаем на Министерство доходов, на другие, они просто игнорируются, ссылаются на какую-то непонятную секретность этих документов, закрытость этих документов. Кто-то вообще говорит, что их в природе не существует. Тож, вы можете себе только уявить, что будет, когда все эти полчища патриотов зберуться разом і як прийдуть під Кремль спитати за все. За втрати, за бідність, за розруху, за все, що Путін і його режим зробили. І ні, не з російським народом. Народ бере в цьому участь, народ раб, на них плювати. Що із ними було, що із ними зроблять. А от ті, хто озброєний до зубів, оці найманці, вони зберуться і прийдуть. Це буде справжня громадянська війна всередині Росії. І її передвісників вже навіть бачать навіть тамтешні депутати, які так ротом кажуть – гражданська війна. Він готовиться фактично має колони штурмовиків, які будуть почнуть з преслідування там узбеків, потім пойдуть, звісно, чеченці, дагестанці, татари. И потом неправильные славяне. Вот уже даже видно прямо технология врага. Она уже, то что называется, начинает под него формироваться боевые порядки. И мы, с этого начнется все. Естественно, защита от этого будет сепаратизм. А вооруженные люди в регионах уже есть. В республиках в том числе. Там в той же Чечне, например. Я думаю, все это прекрасно знают.
чтобы как бы защититься от этого марша. Да? По сути своей, разделение людей по этническому принципу – это фашизм. Та був вже один марш, тож Москва більш-менш знає, з чим вона має справу. Ну, а поки там, в російській столиці, думають, а чи не рити їм просто вже окопи довкола Кремля? Тільки батька Лукашенко тримає кругову оборону по Білорусі. Ну, і, звісно ж, цілий тиждень чи скільки там днів Лука не погрожував Україні і Європі. Тримав все собі, ледь не луснув. А тут такий привід, прилетів до Москви, днюха старшого. Як же ж не вкинути тему, що світ буквально здригнеться від удару Мінська, якщо тільки на Білорусь нападуть? Ну, звісно, здригнеться. Пам'ятаєте, ну, оці відомі? Гомельські піхотинці, мінські дронщики, могильовські десантники. Я вже прям бачу, як вони без важкої техніки просто рвуть і Збройні сили України, і всі війська НАТО. Вы на Украине призывают, что нужно идти на Беларусь. Ну, пусть попробуют. Мы их ждем. Но я вам должен сказать, что в Беларуси, если кто-то, как я говорю, извините, и вякает, то это люди, которые абсолютно не принимают никаких решений. Это просто вяканье обычное. И никто из серьезных людей, даже на уровне президента Зеленского, не думает о том, что надо зайти в Беларусь. Это головная боль, очень серьезная, которая приведет к краху вообще в военном отношении киевские власти. Поэтому это просто вяканье тех без людей, которые ни за что не отвечают. Они могут говорить что угодно. Поэтому мы в этом отношении абсолютно спокойны. Ну и потом, мы же не скрываем о том, что мы поддерживаем определенные контакты с украинскими властями, пусть они минимальны, но по тем каналам, которые помогают нам, россиянам, обменивать военнопленных, контакты поддерживать на гуманитарном уровне, это нормальные контакты, мы здесь вместе работаем с россиянами. Поэтому с любой стороны, с любых позиций влезть в Беларусь вот таким образом, 1500 километров, граница, украинцам это точно не нужно. Та знаєте, коли хотів прогнутися перед старшими, сказати, що ти як шандарахніш, а вийшло так, що дав ляпас. Тобто виходить, що друга армія світу нічого з Україною зробити не змогла, владу не змінила, режим, як вони кажуть, не повалила, а от білоруська армія, в якій, я не знаю, що трактористи, ось вона справді зможе розвалити все. Цікаво-цікаво, як себе оцінює саме Лукашенко. Звісно, друзі, туди ми не підемо. Наш головний ворог в Москві, головний ворог, з ким продовжується протистояння, це російська армія, і ми маємо не просто про це говорити чи пам'ятати, а ще й допомагати бити ворога. Не забувайте про наш збір на 24-ту бригаду, на автівку, яка буде їздити і виконувати важливі завдання в районі Часового Яру. Незважаючи на символізм назви населеного пункту, часу, як завжди, в нас на цей збір обмаль. Тож, я закликаю всіх до нього долучитися. І не забувайте лишати нам лайк, підписуватись на YouTube-канал Курбанова Лайф і, звісно, коментувати. Почути і побачити. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!